Правила безпечного харчування прості і незмінні. Перше і головне – часто мити руки, особливо перед тим, як збираєтесь поїсти. Що їсти – питання не менш важливе. Одна справа, якщо продукти обираєте самі і готуєте власноруч. Складніше, коли перед вами безліч страв невідомого походження. Саме так можна назвати усе, що гостинно пропонують скуштувати в гостях чи у закладах харчування. З останніми простіше, їх мали б контролювати відповідні служби. Проте часто ресторатори дозволяють замовникам приносити власні наїдки та напої. І якщо таке застілля стає рулеткою, то у ваших силах зменшити ризик. Як? Не їсти все підряд. Не рекомендується в літній період такі страви, як котлети, фарширована риба. Не рекомендується вживати, тому що вони дуже швидко псуються, заливне, холодці. Купуючи швидкопсувні продукти, обов'язково перевіряйте дату виготовлення, термін придатності і звіряйте температуру зберігання з тою, яку показує холодильник. Застерігають медики від покупок на стихійних ринках. Продавці там медичних оглядів не проходять, сертифікатів про якість продукції не мають. Молоко, яке випускається заводським способом, воно проходить пастеризацію і друге, воно герметично закрите, тобто виключений механізм попадання. Молоко, яке купується на розлив, вже мало такого молока продається, але часом бувають випадки, обов'язково підлягає кип'ятінню. Кип'ятінню, значить, термічній обробці підлягає і така сама сметана. У нас на ринку вона і продається ще на розлив. Аномальна спека, яка тримається цьогоріч не один день поспіль, по дорозі з магазину чи ринку додому може зіпсувати навіть якісні продукти. Виручають у таких умовах сумки-холодильники та термоізоляційні пакети. Якщо ви їх ще не придбали, донести додому продукти треба не довше, як за 2 години.